читати вам свій вірш про небайдужих людей. Думаю, що зараз... У відчайдушних спробах змінити цей світ на краще ти черпаєш сили звідки незрозуміло. А тебе критикують байдужі та ще й ледачі. А ти посміхаєшся і знову берешся за діло. Ти не нарікаєш на долю, на час та епоху. Живеш не учора і не завтра, сьогодні наповну. В той час, коли хтось від байдужості криється мохом, ти гори звертаєш та любиш життя безумовно. Та любиш людей, які творять, радіють, вірять. Ти знаєш на ділі, як звести палац з руїни. Аби пожинати, спочатку треба посіять. Ледачим диван, а нам квітучу країну. Ты один из нас, надежда кажется прежней.